Найближчим часом городяни мають гарну можливість здати зброю до Олександрійського відділу поліції без будь-яких наслідків для себе. З 1 по 31 жовтня в Олександрії проводиться місячник добровільної здачі зброї. У цей період олександрійці можуть приносити до поліції як зареєстровану зброю, що зберігається у них вдома, так і незареєстровану, а також наявні боєприпаси. Працівники поліції звертаються до усіх осіб, які мають в користуванні зброю, якщо ви бажаєте її здати або зареєструвати на своє ім'я для подальшого користування, ви можете звернутися за адресою 6 грудня 49 або до інспектора дозвільної системи і також дізнатися про всю процедуру здачі зброї. Якщо власник рушниці чи пістолета, який не зареєстрований в встановленому законом порядку, здає свою зброю під час місячника добровільної здачі зброї, то він звільняється від кримінальної чи адміністративної відповідальності. Слід зазначити, що якщо ви здаєте зброю, яка не зареєстрована не під час проведення місячника здачі зброї, ви можете притягуватись до відповідальності за статтею 263 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років. Під час місячника добровільної здачі зброї можна зареєструвати зброю на своє ім'я. До реєстрації дозволена мисливська і газова зброя. Боєприпаси, які принесуть олександрійці, будуть знищені по завершенню місячника.